то, чтобы провести конструктивно наше общественное слушание. Пожалуйста, кто за, прошу голосовать. Прошу опустить. По многочисленным и многолетним просьбам. Приезжал к нам Рита Потоцкого, первого попечителя учебного округа города Харькова на выезде. После принятия закона президентом подписания были созданы комиссии по декоммунизации в городе, районе, области и в других местах. Комиссии получили массу предложений, которые были переданы потом в топонимическую комиссию. Сюди я заскочив молоді хлопці, заскочив от зараз він є депутатом Дмитро Марінін. Ми хочемо перенести, щоб створили робочу групу, яку будуть вважати її думку за варту, щоб розмовляли з громадою. Ми просимо перенести. Значить, я вам абсолютно відповідально заявляю, і сьогодні ми на сайті спеціально міського совету прокоментували наш юридичний департамент о том, що якщо сьогодні будуть сорвані слушання, то третій раз ми не будемо йти на слушання. Скажіть, наскільки можна назвати декомунізацію перейменування, наприклад, Дзержинського району в Дзержинський? Ми не називаємо цей район в честь Феликса Едмундовича Дзержинського, ні в коєму випадку. А ми предлагали переименовать этот район в честь совершенно другого человека, который отдал свою жизнь за победу над фашизмом, раз, который родился в Харькове, который жил в Харькове, который потом вынужденно уехал в Польшу, который был действительно врачом, как говорят, от Бога. Поэтому в докладе все это прозвучало. Но кто-то хотел слушать, а кто-то не хотел слушать. А на что людей ассоциации выникают геть инши? Тобто ви ж спеціально шукали подвійні такі прізвища, вибачайте, та? З подвійним контекстом, пане. То, що стосується, як ви говорите, двойного підтексту і не двойного підтексту, давайте говорити о тому, що є закон, буква закону, да, яку ми виконуємо. Є личності, які дійсно достойні увековечення. І є личності, пам'ять яких повинна бути увековечена, в том числе и в городе Харькове.